Слава Вышний Богу на земли медвежья благоволения. Слава Вышний Богу на земли медвежья благоволения. Господи, будем мы ведь и устам и спорят Господи. Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині по всяк час і на віки вічних. Своїх чоловіків спасіння, Бога і сил.
Oh,
Сына и Святого Духа, и Бог так час, и на веки вечные. Oh.
премудрість Господні, висмикай нас святого Євангелія, мир усім. Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні у той час, коли священники і старші зібрали раду на Ісуса, щоб його вбити, і привели його до Пілата, кажучи: «Візьми і розпни його!» Каже їм Пилат: «Візьміть його ви і розпніть, бо я ніякої вини не знаходжу в ньому!» Юдеї йому відповіли: «У нас є закон, і за законом він мусить умерти, бо він зробив себе сином Божим!» Як Пилат почув те слово, налякався ще більше. Вернувся він ще раз у преторію і каже Ісусові: «Звідки рати?» Ісус не дав йому відповіді. Каже йому Пилат: «До мене не говориш, хіба не знаєш, що я маю владу відпустити тебе і маю владу розп'ясти тебе?» Відповів Ісус: «Ти не мав би наді мною ніякої влади, якби тобі не було дано згори!» Пилат, почувши те слово, вивів Ісуса і сів на судищі, на місці, що зветься Літостротон, по-єврейському Хавата. А був то день, коли приготовляли Пасху, близько 6-ї години, і каже до юдеїв: «Ось цар ваш!» І закричали: «Геть! Геть із ним, розпни його!» Пилат каже йому: «Цар я вашого маю розп'ясти!» Первосвященники відповіли: «Нема у нас царя, крім кесаря!» І видав його їм на розп'яття. Взяли вони Ісуса та й повели, і несучи свій хрест, він вийшов на місце зване Череп, по-єврейському Голгота. Там його розп'яли, і з ним двох інших, з одного і з другого боку, Ісуса ж посередині. Пилат велів зробити напис і прибити на хресті. Написано було: «Ісус Назарянин, цар юдейський». Багато з юдеїв читали той напис, бо місце, де був розп'ятий Ісус, було близько міста. Написано було по-єврейському, по-грецькому і по-римському. При хресті Ісуса стояли його мати, сестра його матері, Марія Клеопова та Марія Магдалина. Коли Ісус побачив матір і учня, якого він любив, що стояв біля неї, сказав до матері: «Жінко, ось син твій!» Потім каже до учня: «Ось мати твоя!» І від тієї хвилини учень узяв її до себе. Потім Ісус, знаючи, що все звершилось, схиливши голову, віддав духа. Тому що то була п'ятниця, та щоб тіла не лишилися в суботу на хресті, бо був великий день суботи. Юдеї просили Пилата, щоб переламали їм голінки і їх зняли. Бояки прийшли і переламали голінки першому і другому, що з ним були розп'яті. А коли приступили до Ісуса і побачили, що він уже помер, голінок йому не ламали, але один з вояків проколов йому списом бік
i zaraz je potekla krov i voda. I to je pribačil svičenje i svičenje jeho pravdjeva. Amen.
Jeremišni. Bože Tvoje, biskupa našog je Hliba, nekaj pomjene Gospodi Bogu carstvo i svojem, zaruženje i Božja strast i na vidi viđenje. Святішов сина і скольфєрає Венедикта Папу Римського, блаженішов патріарха нашого Любомира, преосвященішов архієпископа нашого Кирвінкентія Кирпаустіну і боголюбивих єпископів наших Кирвкола, Кирдавида, Кирбогдана і весь священичий діаконський монашій чин. Богом бережний народ наш, правління і все військо, зародних і Христо пам'ятних, титрів доброчинців святого храму цього, і всі вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Богу царстві своїм, за один і Боже часи на Oh,
ще для приношення. Мир приносити. І любов Бога і Отця, і причасти Святого Духа, нехай буде з усіма вами. Amen.
Wszystkim pred błogosławieniem, sława wdzięczy za naszą Bogorodycę i Chrystusa i Bo Maryjo. Thank you.
umilił koronem Boże, Twoje blodacią. Thank you.
Oh,
спадкоємство Твоє. Amen.
благословение Господне на вас, Бога благодатью человеку добьем, за уже ныне повсякчас и на веки вечные. Бог наш, молитвами пречистої своєї матері, силою чесного і животворящого Христа, якому чесної возбіження сьогодні праздник звершуємо, і святого отця нашого Івана Золотоуста, єпископа Константина Града і всіх святих, помили і спаси нас, єднані, і чоловік полюбець.